Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Громадянська панихида за Геннадієм Кернесом, мером Харкова, в 2010-2020 роках відбулася в середу 15 грудня. Шанувати пам'ять політика, який помер рік тому, прийшли близько 300 осіб, зокрема рідні та близькі, представники міської та обласної влади. Заходи проходили на алеї почесних харків'ян на міському цвинтарі номер 2, де похований Кернес, з 11.00 до 12.00. Одним із перших до могили прийшов старший син покійного Кирило Кернес і колишня дружина мера Галина Привалова із сином Данилом Приваловим. Пізніше до них приєдналася вдова Оксана Гайсинська та її син Родіон. На панихиді були присутні мер Харкова Ігор Терехов, його заступниця Тетяна Чечетова-Терашвілі, директор КП «Ритуал» та близький друг Кернеса Євген Журавльов, народний депутат Дмитро Шенцев із сином Микитою, депутати обласної ради Сергій Чернов та Олег Каратуманов, голова Ізюмської районної державної адміністрації Степан Масельський, прокурор області Олександр Фільчаков, колишній директор КП «Харківський метрополітен» В'ячеслав Стаматін із сім'єю, колишній народний депутат Євген Мураєв, його колишня дружина, заступниця голови облради Валерія Мураєва, директор КП «Харківводоканал» Віталій Панов, голови районних адміністрацій та директори департаментів. Панихида стала першим публічним заходом, на якому зібралися разом усі діти Геннадія Кернеса. Сини – Кирило Кернес та Данило Привалов, пасинок Радіон Гайсинський та донька Софія. Остання разом з матір'ю Ольгою Муравицькою прилетіла до Харкова з Лондона, повідомляє Харків Тудей. Геннадій Кернес помер у берлінській клініці «Шаріте» 16 грудня 2020-го після інсульту, перенесеного на тлі COVID-19. За півтора місяці до смерті він утретє виграв вибори мера Харкова. 31 жовтня 2021 року відбулися позачергові вибори, перемогу на яких здобув секретар міськради Ігор Терехов. Як би там не було, нині цивільна дружина, а нині вдова Геннадія Кернеса Оксана Гайсинська, переписала свою частину бізнесу по одягу та взуттю на ймовірну мати Софії Кернес – Ольгу Муравицьку. Про це повідомляє Харківський антикорупційний центр з посиланням на єдиний реєстр юридичних осіб. Антикорупціонери пишуть, що Ольга Муравицька стала єдиним власником товариства «Торговий дім Модда» відразу після смерті харківського міського голови. До цього серед бенефіціарів компанії був ПАТ «НПК Холдинг» – головний офіційний актив Кернеса протягом багатьох років. Раніше ЗМІ вже писали, що мова йде про бізнес-леді Ольгу М. В ХАЦ повідомляють, що Ольга М – це, швидше за все, Ольга Святославівна Муравицька. У відкритих джерелах можна знайти, що у жінки є дочка Соня. Вона – офіційний представник і дистриб'ютор японського бренду дитячого одягу преміум-класу «Мікі Хаус» в Україні. У бренду в Україні два магазини – один в Києві, другий – в Харкові. У Харкові відкрили магазин у 2006-му, в Києві – у 2007-му. Цим брендом займається і володіє товариство «Торговий дім Модда». Ще 16 грудня 2020 року, в день смерті Кернеса, у фірми було два кінцевих бенефіціарів-власника – цивільна дружина Геннадія Кернеса, Оксана Гайсинська і Ольга Муравицька. А вже після смерті Геннадія Кернеса фірму переписали, та одноосібним кінцевим бенефіціарним власником стала Ольга Муравицька. Також у власності Радіона Гайсинського помітили безліч дорогих автомобілів і об'єктів нерухомості, які раніше журналісти пов'язували з оточенням Геннадія Кернеса. Оксана Гайсинська разом з сином Радіоном пов'язані з більш ніж 30 бізнесами. Серед них – безліч підприємств і ринків Харкова. Згідно з підрахунками журналістів, на сьогоднішній день бізнеси і вкладення сім'ї Гайсинських оцінюються в 1 мільярд 300 мільйонів гривень. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.